Літня спека загрожує інсультом. Лікарі кажуть, різкий перепад температур відбивається на самопочутті людей. Особливо обережними слід бути всім, хто має проблеми з артеріальним тиском. Щороку до лікарні імені Мечникова з діагнозом інсульт доправляють понад 5,5 тисяч пацієнтів. Близько 700 із них у вкрай тяжкому стані. І це не обов'язково літні люди. Багато молодих пацієнтів і людей середнього віку. Наразі відділення нейрореанімації в обласній клініці перевантажене. Необхідним є обладнання для підтримки життя пацієнтів. А щоб попередити інсульт, медики радять контролювати свій артеріальний тиск, захищати голову від сонця, носити капелюх, мати з собою пляшку води, втім, зверніть увагу, не холодної. Это очень, к сожалению, типичная ситуация. На 15 койках 20 больных. Вот сегодня утром это было так, это продолжается уже довольно длительное время. Количество инсультов возрастает, и количество коек не увеличивается, а больных увеличивается и увеличивается, конечно же. Мы ставим приставные койки для того, чтобы всем оказать помощь. Не хватает аппаратов. Мы попросили областную власть обеспечить реанимационное отделение, которое занимается самыми тяжелыми инсультными больными, поставить аппараты, которые будут помогать их спасать. Это и дыхательные аппараты, это и мониторы следящие. Мы все делаем для людей. Это совместная программа медика и власти, которая поможет многим днепровцам своевременно оказать помощь, спасти жизнь и здоровье.